за прапор. Вихованець другого загону Акімов Іван. За перше місце з танців Охріменко Діана. Марко. Так, одна на двох, ми, я думаю, поділитися. Друге місце, молодці. Thank you.
Там 11. Ой, 10 на 11. Нормально. Насичений день спортивними іграми. І наш загін дуже радий, що зайняли перше місце серед усього табору. Наш загін називається «Динамо». Наш девіз «Динамо – це сила, Динамо – це клас, за здоров'я і здоровливість такий девіз у нас». Це для мене перша медаль і для мене дуже приємно бути в цьому таборі. Перша зміна тут найкраща і я буду приїхати ще раз і ще раз. Я хочу сказати спасибі моєму загону, з якими ми були на цьому заході. Ми взяли третє місце за допомогою моєї команди. Да, ми вже традиційно, щорічно і в кожній зміні проводимо малі Олімпійські ігри серед відпочиваючих діток. Дуже приємно, що вони вдаються, і ми бачимо, з яким настроєм, хорошим натхненням діти приймають участь і отримують задоволення. Ми старалися задіяти всі можливі елементи, і це гімнастика, і ігрові види спорту, і легка атлетика. І мені ще дуже приємно, що саме сьогодні, коли відкривали Олімпійські ігри, був винесений прапор, який придбаний або привезений з Пекіна, з Олімпійських ігор 2008 року, на яких мені прийшлося приймати участь як вболівальнику, члену делегації, української делегації. І можу сказати, що планується робота в таборі особливо. Це щодня є заходи і зранку, і вечором. І, звичайно, якщо ввечері ми стараємося давати розважальні заходи, то зранку це обов'язково спортивні, рухливі ігри, змагання і таке інше. І в цьому напрямку найулюбленіший, звичайно, захід, свято дитяче – це відкриття малих Олімпійських ігор. І оскільки у нас зміна називається «Зірковий час», ми Олімпійські ігри назвали «Зіркові ігри». І, звичайно, вони починаються у нас завжди з урочистої лінійки, з запалення вогнища, факіла. І потім ідуть естафети і показові виступи.